Тут давайте. Завали розбирають за допомогою важкої техніки. Після потрапляння ракети будівля зруйнована з 9 до 1 поверху. За словами голови військово-цивільної адміністрації Віталія Кіма, від 50 до 100 людей змогли врятуватись. Розгрібаємо завали, не скроєш цього, попали в здання облдержадміністрації. Фотку зараз покажу. Розвалили полздання, в кабінет попали ко мені. Більшість вийшло, спаслось чудом. Понятно как, сейчас 8 гражданских под завалами, которые, надеемся, вытащим, ищем. Больше 100 вышли. Ну, не знаю, 50-100, давайте так. Постраждалих та загиблих деблокували рятувальники. Станом на 14-ту годину було врятовано 22 людей. Було нанесено вогневе ураження в цю будівлю. Станом на зараз ми маємо 7 загиблих цивільних, 22 особи. Було врятовано з-під завалів. Вони мають ушкодження, вони поранені, поранення різної ступені тяжкості. Вибух пролунав у 8:45, коли у співробітників Миколаївської обласної державної адміністрації та обласної ради вже розпочався робочий день. Вибуховою хвилею вибило вікна та шибки оточуючих житлових будинків та магазинів в центрі міста. Магазин, от написано, обув, аксесуари. Ми в початку, дівчатки наші в початку війни убрали товар на склад. Сегодня, я так понимаю, что взрывной волной, не только у нас, по Соборной тоже очень много стекол повылетали. Ну, потери. Слава Богу, не живы, не... все живы наши. Но тут никого, естественно, не было. Пошуково-рятувальні роботи триватимуть, доки не знайдуть всіх, хто може залишатись під завалами. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.